79 осіб отримали опіки внаслідок вибухів на оборонному підприємстві у російському Дзержинську. Із них 14 доправили у лікарню. Серія вибухів сталася на заводі «Кристал» у цеху з виробництва тротилу. За однією з версій, причина трагедії – порушення техніки безпеки. Від вибухів повибивало шибки у майже 200 довколишніх будинків. На території заводу та в прилеглих районах оголосили режим надзвичайної ситуації.